Інформаційне століття породило безліч нових професій. Однією з найпопулярніших із них є блогерство. Традиційно 31 серпня відзначають Всесвітній день блогера. Всесвітній день блогу або Всесвітній день блогера заснували у 2005 році, а відзначають щороку – 31 серпня. Мукачівська блогерка Олександра Гілка розповіла, з чого розпочалася її блогерська діяльність. Я начала так же, как и все на карантине, потому что мне было капец, как скучно дома, и я подумала, блин, все могут, а я не, и поэтому просто решила начать записывать, и у меня получилось. Для меня это не работа, не скажу, что стиль життя, это просто хобби. Мне, я кайфую от того, что я себя снимаю, снимаю свою жизнь, и люди кайфуют от того, что они меня смотрят. Короче, мені це просто в кайф. Це для мене не робота. Робота – це от я працюю манікюрщицею, а це таке, просто хобі. Блогери – це люди, які всім діляться зі своєю аудиторією. Блогерство не вивчають в університетах, для цього не потрібен диплом. Писати блоги може кожен. Їх ведуть політики, журналісти, письменники, лікарі, бізнесмени, фітнес-тренери та звичайні домогосподарки. Мені здається, от за це мене і люблять, і знають в місті, тому що я іменно той блогер, який ділиться абсолютно всім. Поначалу, звісно, для людей це був шок, типу, боже, вона це сказала в сторіс, чесно. Ну, типу, я нічого в цьому не бачу, я максимально відкритий чоловік, і в блогі я ділюсь теж абсолютно всім, як хорошим, так і плохим. Я можу і поплакати, і посміятися зі своєю аудиторією, я вважаю, що це нормально. Я не вважаю, що блогер – це професія, чесно вам скажу. Я вважаю, що кожен чоловік, який вміє розмовляти, може стати блогером, просто не кожен може наважитися, от і все. А так, це не є якась суперробота, ти просто говориш, ділишся, показуєш і все. Тобто я вважаю, що блогером може стати абсолютно кожен, але просто треба багато знімати і вкладатися, щоб тебе люди смотрели. Олександра веде блог близько року. За цей час у неї з'явилося багато підписників, які з радістю спостерігають за її сторінкою в Інстаграмі. Ви знаєте, я ніякі розіграші не проводжу, щоб типа держати аудиторію возле себе. Абсолютно. Просто я така, як є, і вони дивляться, не відписуються, як би люди привикли вже до мене. Тобто у мене такого немає, що мені треба держати аудиторію, якісь інтриги. Ні, люди просто дивляться за мною так, як це є, і все. Мукачівці ж навпаки, вважають блогерство професією і залюбки спостерігають за життям блогерів. Все-таки, як-не-як, через блогерів ми купуємо деякі там продукти, одяг, обув по їхнім рекомендаціям. І зараз, в принципі, все в інтернеті вже. Тому, так, звісно, що вважаю професією. Ну, навірно, за якимись розпаковками, коли вони рекламу роблять, ну, взагалі, за їхньою життю. Ну, все-таки, як-не-як, для мене це цікаво. То, що приносить гроші і тобі подобається, це професія, однозначно. 50 на 50. Людина займається тим, чим хоче. Я нейтрально до цього ставлюся. Якщо нравиться, без проблем. В Україні блогерство набуває все більшої популярності. Блогер виділяється серед новітніх професій простою причиною. Він впливає на суспільну свідомість своїх читачів. Для тих, хто тільки збирається стати блогером, ми виділили кілька простих порад. Я вважаю, що блогер має бути, по-перше, максимально іскренній, якщо ти хочеш, щоб тебе дивилися. Тобто на камері дуже все відчувається, коли людина там бреше, що ти там подигриваєш. Тому просто треба бути іскренним і самим собою, тоді тебе буде дивитися велике кількість людей. От і все. А так, ну і вміти говорити, звісно ж, тому що якщо ти будеш і харизматичним, треба бути, це да. Тому що коли ти скучний, там щось нямляш, тебе ніхто не буде зустріти. А коли у тебе куча емоцій, то ну, людині цікаво це дивитися. Тому треба бути інтересною лічністю і все. А якщо ти скучний, то ти в блогерство і не полізеш.